17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. І ми продовжуємо інформаційний день понеділка, 25 листопада. У студії для вас працює Сергій Барашевський. Сьогодні у центрі міста кожен охочий міг пройти обстеження на ВІЛ-СНІД впродовж 2 годин із 12 до 14. Біля Львівської обласної державної адміністрації працювала мобільна амбулаторія. У ній перевіряли на ВІЛ-СНІД анонімно та безкоштовно. Участь в акції «Дізнайся свій статус, пройди тест на ВІЛ» взяли 76 людей. ВІЛ-позитивних не виявили. Воно завжди страшно, тому що ти починаєш сумніватися в собі і в чомусь, і може щось відбулося. От. Але це варто знати, дочекатися нещасних 15 хвилин, щоб бути свідомим свого статусу і знати, що все в порядку. То до 1 грудня, тому що це Всесвітній день боротьби зі СНІДом, проводимо ще акцію до 25 травня, ну, до Дня померлих від СНІДу. Ну, раз-два роки завжди ми проводимо такі акції. Метою є залучення населення і інформування про важливість тестування. Сьогодні у Львові на вулиці Творчій горіла будівля. Як повідомляють у прес-службі обласного управління рятувальників, займання сталося о 13:49 у цегляній житловій будівлі, покритій шифером. Вогонь знищив 15 квадратних метрів даху та речі домашнього вжитку. Займання повністю загасили о 14:17. Травмованих внаслідок пожежі немає. Кількість отруєних в одній із їдалень Львова зросла до 9 людей. До Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні потрапили 8 людей та ще одна людина лікується вдома. Про це кореспондентам Суспільного повідомила заступниця начальника управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Олена Улашина. За її словами, усі люди харчувались у кафе «Ольвія», що на вулиці Угорській, 14. Перші 4 отруєних за допомогою до медиків звернулись у п'ятницю. Люди скаржились на підвищення температури тіла, головний біль, блювоту, біль в животі тощо. За словами Олени Улашиної, у їдальні працівники Держпродспоживслужби виявили низку порушень. Це непромарковані дошки, персонал не володів знаннями щодо приготування їжі, у цехах було замало умивальників для дотримання гігієни. За цим фактом кафе закрили на 10 днів. Теплого одягу та взуття потребують у центрі обліку та нічного перебування бездомних осіб. Приносити зимові речі просять на вулиці Кирилівську, 3А. Найбільше бракує одягу для чоловіків. У центрі за мінусової температури зігрітися та поїсти можуть до 30 безхатьків. Ще один пункт обігріву працюватиме у приміщенні благодійної організації «Регіональний центр соціальної адаптації», що на вулиці Личаківській, 56. Його відкриють за умови зниження температури повітря до мінус 10 градусів. Більше дивіться у нашому сюжеті. У центрі обліку та нічного перебування бездомних осіб на вулиці Кирилівській уже розпочав роботу пункт обігріву. Цими вихідними, коли температура впала нижче позначки нуль, тут впродовж дня з 9 ранку до 8 вечора можна було погрітися, випити чаю та поїсти. Окрім того, тут постійно працює нічліжка. Безпритульна Анна Заприлюк розповідає, ночує у центрі на Кирилівській вже 3-й рік. Тут вона й отримує одяг. Тепер переходить і в день погрітися. Мені тут вистачає, мені тут дають і курточку, і чобути дають, то що мені треба, я там можу попросити нашого Сашу, директора, і він дає там. У нас наверху є такий бойлер, і він, ми кипятимо, робимо собі чай, там їстимо, і він робимо. З настанням холодів кількість бездомних людей, які користуються послугами центру, суттєво зростає. Найбільше вони потребують зимових курток та взуття. Одяг ми збираємо завжди, але в зимовий період це особливо актуально, тому що нам потрібні теплі куртки, тепле зимове взуття. Цього завжди не вистачає. Щодня бездомні просять, і в нас просять, і ми робимо такі акції виїзні, там, наприклад, братів Альбертинців раз на місяць робимо там роздачу одягу, тому одяг – це завжди актуально. Для збору одягу та взуття у центрі виділили додаткове приміщення. Сюди закупили нові стелажі, аби можна було розмістити увесь одяг. Бездомні особи, які ночують в нас в нічлічці, звертаються до нас з проханням видати взуття,
Вони кажуть розмір, кажуть, яке їм взуття потрібно. Соціальний працівник піднімається в банк взуття і підшуковує відповідну пару взуття. Зимова дуже швидко розходиться, особливо в таку пору року. А це, що ви бачите, це є ще запаси з літа. Приносити теплий одяг та взуття, особливо чоловічі, просять усіх небайдужих львів'ян на Кирилівську 3А. Речі просять приносити чистими і у хорошому стані. Оля Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. У Львові розпочався конкурс на краще оформлення вітрин до різдвяно-новорічних свят. До участі у ньому запрошують підприємців. Перевагу в конкурсі надаватимуть тим, хто оформить вітрини в стилі арт-деко. Також будуть враховувати оригінальність композиції, освітлення, використання механічних конструкцій та естетичний стан вітрини. Взяти участь у конкурсі можна до 20 грудня. Відповідно, мають надіслати зображення в хорошій якості, і тоді збирається конкурсна комісія і визначає перше, друге, третє місце. Щодо спеціального подарунка для переможця, відповідно, однозначно він буде підготовлений, але це буде сюрпризом. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Дочекайтесь.